Лише цьогоріч уже вдруге з Америки на Дніпропетровщину прибув великий медичний гуманітарний вантаж. Сучасне обладнання, витратні матеріали та медикаменти. Усе це для лікування поранених у зоні АТО вояків купили представники української громади в США та небайдужі до подій на сході нашої країни американці. Вони жертвували свої гроші, починаючи від 25 та закінчуючи великими сумами в 50 тисяч доларів, розповідає волонтерка з Техасу Джині Мартін. Ми дуже любимо Україну і український народ і хочемо бути з вами в цей важкий час і завжди. Велику роботу для того, щоб зібрати допомогу і доставити сюди контейнер, зробили Віталій Дубіль і Павло Федоренко. Вони з України, але зараз живуть і працюють в США. Також до цієї роботи приєдналися безліч американських організацій та простих людей, які ніколи не були в Україні. Він добирався 3,5 тижні, не більше 4 тижнів. Це унікально, тому що перший груз к нам йшов почти 5 тижнів і було дуже складно. А сейчас было все очень быстро, и я думаю, что то, что мы делаем, оно поможет хоть каким-то образом нашим ребятам, которые здесь лежат и которые нуждаются в помощи. Вартість цього контейнера – майже 700 тисяч доларів. Загалом же медзаклади Дніпропетровщини у 2015 році отримали від американців допомоги на суму більше мільйона доларів. Медики испытывают всегда громадный голод от недостатка современного медицинского оборудования, медицинского инструментария и предметов ухода. Первая партия груза, которая пришла к нам из Соединенных Штатов, она была, в общем-то, собрана людьми в зависимости от их понимания, что нам нужно. На сегодняшний день мы получили тот груз, который заказывали. Вантаж прибув дуже вчасно, кажуть мечниківці, адже за останні дві доби до лікарні з зони АТО привезли ще 15 поранених. Серед них і мобілізований 3 місяці тому військовослужбовець 93-ї механізованої бригади пан Андрій. У нього осколкові поранення рук, ніг та живота. Чоловік потрапив під мінометний обстріл у Дослідному, що на Донеччині. Каже, останні кілька днів там дуже гаряче. Кожен день стріляю, днем більш-менш. Еще так тихо, с 10 вечера, и считайте, до утра и работает и артиллерия, и минометы, и грады. Последнее время даже грады стреляют. Неспокойная ситуация. Село разбито, домов целых практически нет. Такое там положение. 6 человек из 15 было госпитализировано в реанимационное отделение. 2 пациента с тяжелыми, крайне тяжелыми черепно-мозговыми проникающими ранениями. Были проведены нейрохирургические вмешательства. Еще 4 человека, которые находятся в реанимационных отделениях, это ранение торакоабдоминальное, ранение конечности, повреждение, осколочное ранение костей таза. Тож, на жаль, гумдопомога стане в пригоді вже найближчими днями, кажуть лікарі. А вже до кінця цього року на Дніпропетровщину відправлять ще 2 контейнери з медичною гумдопомогою, обіцяють американські волонтери. Юлія Мельниченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.